суботу 5 липня 1986 року у Мюнхені, упокоївши в Божі, прийнявши найсвятіші тайни, великий син України і безкомпромісовий борець за її права. Славні пам'яті Ярослав Стечко, голова Українського державного правління, голова проводу Організації українських націоналістів, президент антибольшевицького блоку народів, довголітній в'язень польських і німецьких тюрем і концтаборів, ідеолог українського націоналізму в дусі християнського світогляду, стратег Української визвольної революції, сподвижник ідеї українського патріархату, визначний публіцист, який упродовж понад півстоліття формував українську політичну думку, видатний дипломат і організатор світових сил до боротьби проти комунізму, за розвал Московської імперії та державну незалежність поневолених народів. В особі славної пам'яті провідника Ярослава Стечка український народ втратив людину високої якості, одного із найбільш безкомпромісових борців за людські і національні права 20-го століття. Вічна і славна йому пам'ять. Ви граєтеся з вогнем. Ну, я сказав, ну, ми граємося вогнем, а ви ще з більшим, бо будете мати тепер і проти себе теж український народ. Аж до останнього віддиху свого життя славної пам'яті достойний Ярослав Стечко працював для визволення України. Тут він поділиться зі своїми споминами про акт 3 червня 1941 року та відновлення української державності. В часі проголошення відновлення української державності, яку благословив Слуга Божий Андрій, тодішній митрополит Української католицької церкви, він, з огляду на недугу митрополита, Слуги Божого, уповажнив тодішнього єпископа, таємно вишеченого, пресвященного Кир Йосифа, бути відпорушником митрополита при акті проголошення української державності. Коли я прийшов до митрополита Андрія і предложив йому нашу думку і пропозицію проголосити відновлення української державності. В той час був тодішній єпископ владика Йосиф, і Слуга Божий сказав, що він не зможе особисто бути з огляду на недугу, але уповажняє свого наслідника, єпископа Йосифа, бути приявним, співтворити акт проголошення відновлення державності і від нього поблагословити. Це було 30 червня 41-го року. Одночасно ми з митрополитом Андреєм обговорили процедуру проголошення, і я попросив його, щоб митрополит видав пастирське послання до народу з приводу тої святочної нагоди. Митрополит дуже радо згодився, і коли я запропонував, щоб спільно обговорити склад майбутнього державного правління, митрополит радо погодився і одночасно уповажнив єпископа владику Йосифа в тих справах компетентного для обговорення конструкції державного правління
і також Ради сеньорів, тобто революційного перед парламенту України. І що треба підкреслити, що найважливіше, що наша організація станула на становищі, щоб включити в державне правління всі українські політичні течії і представників громадських централь, і, очевидно, теж представників церков. І я з приємністю тоді стверджую, що ні одна з політичних організацій, а радше сказати політично-партійних середовищ, бо всі українські партії розв'язалися під більшовицькою окупацією, крім організації українських націоналістів, яку я репрезентував. Отже, фактично єдина організована політична сила то була ОУН. Але були середовища партійно-політичні, і ми запропонували кожному із них прийняти участь у державному управлінні. Зразу було так, що організація під проводом полковника Мельника запропонувала, почала переговори зі мною і обіцяли прийняти два пости в уряді, які я їм запропонував. Після тої розмови з ними, під час якої я сказав, що вони мусять рахуватися з тим, що уряд буде підданий німецьким репресіям і може бути арешти і концтабори, вони на розмову більше не прийшли. Багато пізніше я довідався вже на еміграції в останніх роках, що в середовищі полковника Мельника було лише дві течії. Одна за визнання державного управління і визнання відновлення державності, а друга течія була проти. Остаточно полковник Мельник, так як тепер інформують наш прихильники і тодішні провідні члени організації полковника Мельника, полковник Мельник вирішив, щоб його організація визнала акт проголошення і післала своїх представників. Таким чином, експост, я про ту вістку довідався, бо коли там те рішення запало, то я вже був арештований. І, власне, так що сьогодні експост, можна сказати, що хоч спізнено, але і організація полковника Мельника визнала ту державність і визнала державне правління. І тим більше дивно мені і нам всім, що теперішній провід тої організації засуджує той акт і зневажає, і знеславлює творців того акту, не зважаючи на те, що його співтворцями в однаковій мірі з нашою організацією були і Слуга Божий Андрей, і Владика Йосиф, і голова Української Автокефальної Православної Церкви митрополит Полікарп. В Раді сеньорів ми були в зникаючій меншості, представники нашої організації, бо ми мали тільки двох членів там, з тою метою, аби якнайбільший вахляр українського народу, його речників, його ріжних політичних течій був включений у державне будівництво. Але найважливіше було те, що ми були єдина організована сила, яка боролася і проти московської окупації, і згодом проти німецької. І ми були того свідомі, що
ключові позиції мусять бути зайняті членами нашої організації, і голова державного управління мусить бути член нашої організації, який буде давати гарантію, що при репресіях німецьких не уступить, не зризикнує і не відкриче акту погрошення державності. І з того погляду провід організації вирішив, щоб я, який був тоді першим заступником голови проводу організації «Українські сили Степана Бандери» і шефом політичного штабу проводу, щоб я очолив державне управління. Зразу я був за тим, прибувши на місці нелегально, щоб запропонувати комусь другому, який би очолив те правління. Якщо б був на місці доктор Горбовий, то я мав його на меті, а що він на місці не був, то я пропонував професора Панчишинова, який дуже щиро заявив, що він вважає, щоб очолив провідний член організації, а він буде першим заступником, що і сталося. Натомість згодом був намічений як голова підпільного уряду України доктор Володимир Горбовий, який, на жаль, в місті був арештований і не міг тої функції перебрати. Отже, це акція державного будівництва продовжувалася по всіх землях України, де тільки звідки були прогнані московські наїздники, проти волі німців, проти волі німецького уряду. І я мушу пригадати ще один дуже важливий момент з розмови з митрополитом Шептицьким і Йосифом Сліпим. Після того, як німці зняли негативне становище вже на місці до акту погрошення, і в чергових розмовах я сказав митрополитові, що значить, нас чекають репресії з боку німецької окупанської влади. Тоді митрополит сказав, що честь, гідність нації є важливіші, і що треба державне будівництво по нашому плану продовжувати, а він і, очевидно, Йосиф, як його наступник і тоді заступник, дадуть повну підтримку. І він дає на те своє благословення. Це було після того, як ще одних переговорив з німецькими з чинниками німецького головного командування. І це в той момент є дуже важливий, бо про ту антинімецьку нашу поставу митрополит знав і єпископ Йосиф знав. І це не було, як те, хто тепер пише, мовляв, що митрополит не був повідомлений, не був усвідомлений в тому, що до того про поставу німців. Якраз навпаки, митрополит фактично свідомо, спільно з нами, так само, як і Йосиф, спільно з нами занимали точно таку саму поставу, зрештою, як і інші українські патріоти. Хоч, як прийшли репресії, то не всі витримали. І треба було мені виготовити акти звільнення з постів членів уряду, низку членів не нашого політичного напрямку, а на їх місце призначити нових, які не підуть на зустріч німцям. Коли
коли німці зауважили, що з такою стихійною силою народ стоїть за державність, і коли церкви ставили її захист, ну то тоді вони вичікуючи становище зайняли. Вони думали, що не з такою силою та стихія буде діяти, ну і що вдасться злокалізувати справу у Львові. Як це не вдалося, день перед тим, як вони мене арештували, був виконаний атентат на мене, в якому ранений був шофер на Дніпрянич. І після того німці приїхали своїми поліційно-військовими автами, шукаючи за атентатчиком, якого вони не знайшли. І тоді вони сказали, що вони мусять мене берегти перед небезпекою. На другий день прийшли німецькі старшини вже гештапо. З ними прийшов українець Чучкевич в мундурі німецького гештаповця, провідний член ОУН під бродом полковника Мельника. І вони мене відвели до поліційної квартири тої самої, де колись урядувало НКВД, а там в той час урядувало гештапо. Там чекав представник Гіммлера, професор Байер, який привітав мене словами: «Де ж та ваша революція?» Бо, каже, я написав одну працю за правильність генеральної лінії політики ОУН, який я зокрема підкреслив, що якщо німці будуть йти як завойовники на Україну, то їх чекає поразка, а що революційно визвольне повстання може бути вибухнути за таких умов, за які для нас будуть приємливі, а не для німецької армії. Ну і він в тому змислі поставив питання: «Де ж те ваше повстання?» Я йому відповів, що ми повстання робимо по нашому плані, а не по плані, який би відповідав німцям. І далі, ну і тоді почалася дискусія на тему перемоги німецької. Я йому сказав, що я не думаю, що коли Німеччина нехтує поневолений нації, щоб вона могла здобути перемогу. Розмова та тривала довше. Після того я був ув'язнений, і через два дні вони мене вивезли автом до Кракова, а з Кракова в Кракові передали старшинам головного командування німецького. Тут варто ще пригадати, звідти мені вдалося передати, писано на бібуці листа до митрополита Шептицького з відміченням, що український уряд ніколи не зрезигнує і державність не буде відкликана. В Берліні головним командуванням були так звані, ними названі переговори, фактично то не були ніякі переговори в той час. Представники головного командування ще заявили таке, що мовляв, вони мене арештували тому, щоб зберегти перед атентатами. Ну і що фюрер їх має в плані після звільнення, вони казали, Києва, проголосити свій план щодо України. Ну, я відповів, що жодного плану іншого щодо України не може бути, як тільки
відновлення, визнання відновленої української держави, української, організовування української армії і база партнерства рівного з рівним, а не і що господарем на українській землі є український народ. В той час представник головного командування заявив мені, що ну то так, то ми того, ми побоїмося, що ми змобілізуємо російський народ проти себе, якщо підемо на відновлення української державності. Ну, я йому відповів, ви тепер будете мати, крім москалів, ворогами також українців. А в іншому випадку ви мали би всі поневолені народи, як своїх союзників. В ситуації теперішній ваш фронт проти вас буде поширений, будете мати український народ і інші поневолені народи. Ну і та дискусія продовжувалася якийсь час. Вони запропонували мені передати через радіостанцію в Берлін, в Україну, те, що, мовляв, тому що німці йдуть звільняти Київ, що тимчасово припинюється дію українського державного правління, аж буде звільнений Київ. Ну, я відповів, що це взагалі не входить в рахубу, що українська державність погрошена, організується державне життя, і ми ніколи того акту не відкричимо, ані я не можу вступити як голова правління, ані його розв'язувати, бо воно заіснувало раз з волі українського народу, а друге, що ми є націоналісти, борці, які не підчиняються чужим наказам. Ну, в тім місці підпорушник головного командування сказав, ну то наша розмова закінчена, я передаю вас гештапові. Кум, січні 42-го року перевезли мене до концтабору Саксенгаузен, до так званого бункеру, тобто то є тюрма в концтаборі, де держави ізольовано найбільш загрозливих для них борців проти німецької окупації. І там на поодинці я перебув до кінця вересня 44-го року. Місяці вони пробували примусувати різними засобами до відкликання державності, до ліквідації уряду, що все діялося безуспішно. Ну, і один раз дуже цікавий момент був в часі переслухання, яке окрім високих старшин гештапу, був ще такий кат українців, то був Вірзінг, який постійно приходив, а він знаний був, як він замордував легенду краєвого провідника на Україні, на західних українських землях. Ну і він постійно мав погрози. І в часі одного переслухання високий старшина гештапу сказав, наївності свої, ви ж є нордичкою раси, як ви можете очолювати уряд тих слов'янських унтерменшів? Ось така була культура нацистської Німеччини, самопринижування речників свободолюбного народу, речників тих, що борються за державну незалежність і свободу. Ось та процедура, там, очевидно, в тім бункері сиділо багато, около 70 небезпечних в'язнів. З них, мабуть, около 7 чи 8 збереглися при житті, всі інші були зліквідовані. Одним із них був командуючий польською армією краєвою,
генерал Ровецький. В часі Варшавського повстання його гештапо забрали до Берліна і там його розстріляли. І численних інших. Тут і там через якийсь час, 42 року, мабуть, в березні, перевезли провідника нашої організації Степана Бандеру і других Володимира Стахова. І вже він перебув разом в тим самим бункері до кінця вересня 44-го року. В тим бункері сидів ще Іван Габрусевич, окрім інших наших в'язнів. Я згадую його тому, що його гештапо замордувало. Він був важко хворий, взяли його до шпиталя, і шпиталя дали йому ін'єкцію отруї, і він помер через три дні в шпиталі. То був один з найбільших провідників нашої організації. Кривий провідник на рідних землях, і дуже заслужений ідеолог організації високої класи, політик, якого, на жаль, пам'ять за мало відмічається, а який фактично був тим, що мене покликав до Кривої екзекутиви у Львові. За свого провідництва. Ну, він викінчили його німці в концтаборі Саксенгаузен. То так до того моменту ув'язнення і не згадуючи перипетій процесів і різних сцен з концтабору. Я один хочу ще момент пригадати, що одного разу з Берліна привезли там 33 українців в рикі таємничі при дуже строгій сторожі. І їх привезли після полудня. Рано їх всіх постріляли або повісили, або загазували, то вже не було відомо. Закидаючи їм, що вони робили саботаж в фабриці зброї, тобто що шороми, що передню частину шоромів дали металь тонший, як було треба. Очевидно, то, мабуть, була якась гештаповська провокація, але їх всіх одного ранку зліквідували. Варто підмітити те, що, як я, звичайно, сам ходив, виходив до вмиватися, бо не вмивалися в келії, лише окремим для умивання в окремій залі. То ті, що ізольовані були, то тільки самі були, могли бути. Що нам послужило також засобом порозуміння за допомогою таємних наших метод. І в той час перший я був з іншими, то з українцями. Я здивувався, вернувшися до келії, довідався, що вони через півгодини були фактично загазовані або повіщені. Ось так, що то можна було перед смертю, ось чого вони не були свідомі, до тебе варство. Нацисти було таке, що вони ще казали їм вимити собі зуби. Ось то є таке, вичистити мовляв, щоб вони не сподівалися, що вони йдуть на смерть. То так одна з картин, ще більше, не менш трагічна картина наших молодих. Ось його дітей, 12, 13, 14-літніх, брали до возів на місце коней. Вони тягнули вози з вугіллям і їли траву. Так що бувало, що як вони приїжджали до того бункеру, тим возом тягнули його, то вночі нам мені вдавалося той хліб, що вони передавали,
на снідання чи на вечеру, то фактично один раз на день передавали, то вночі те викидав я на для тих дітей. Звичайно, то були з Надніпрянщини. Молоді хлопці, яких вони замість в коней фактично вживали. Таких картин було безконечно, скільки ще то не місце і не час, не буде. При іншій нагоді можна би про те говорити. Це свідчить про той двофронтову війну України і про загрозу для Німеччини з боку України самостійної. Вони не розуміли того, що без союзу з Україною і іншими поновленими народами можна їм виграти війну, а маючи фронт поновлених народів, можуть її ще програти і програти. Високодостойний славної пам'яті Ярослав Стечко був довголітнім президентом антибольшевицького блоку народів. В листопаді 1983 року в катедрі міста Братфорду відкрив пам'ятник, присвячений 40-річчю створення АБН та 20-річчю діяльності Комітету поневолених народів. And all whom we represent in our several nations and countries, I, Jaroslav Stecko, do now with gratitude and pleasure unveil this commemorative stone. Very reverend sir, I ask you and our brother clergy to dedicate this stone as a monument of the 40th anniversary of the anti-Bolshevik Bloc of Nations and the 20th anniversary of the Captive Nations Committee in Bradford. Honored sir and friend, I will gladly do so in company with my brother ministers. Hear our solemn prayer, O Lord, in the faith of Jesus Christ, who makes men free indeed. We dedicate this stone to mark these anniversaries and the undying quest of mankind for true freedom and brotherhood, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Як глибоко релігійна людина, Ярослав Стечко був великим подвижником ідеї українського патріархату. Тут, при домовині Святій Софії в Римі, прощається спокійним святої пам'яті патріархом Йосифом І. Український народ, воююча Україна, українці в всьому світі, від Тун і Тай, далекого Сибіру і Заполярня, бо через рідні землі, аж ген у бразильські і австралійські простори, оповиті глибоким смутком, прощають сьогодні ваша святості, як свого духовного батька, як святого України, патріарха Української католицької помісної церкви, найбільшого українця нашого часу. Будьте з собою, ваш заповідь. Ви завжди апелювали до веричі нашої християнської нації, щоб розбудити в нас самопошану, гідність, почуття власної вартості, щоб вміти постояти за свої права проти сильних цього світу. Ви, наш патріарше, нав'язували до світлих епох нашої історії,
до нашої власнопідлетності на релігійно-церковному і національно-політичному відтинках життя. Вищлятійший навчає нас єднати християнську з патріотично-національною ідеєю. Ідея власної держави християнського змісту належала до вашого національного релігійного вчення. Ви, батьку наш, однаково страждали за ідеї Христа і України. Для вас, святійший, вони були нерозривно зв'язані зі собою, бо лише в українській християнській державі можливі людські вольності і права, розквіт наших церков. Свята Софія і Святий Юр були для вас символами нашого героїчного християнства і нашої культури, що є істотним елементом нашого суверенітету передусім духового. Християнський Київ і атеїстична Москва – це були для вашої святості символи протиставних світів. Свідомі загрози для України і всього світу, його культури і цивілізації з боку антинаціонального безбожницького російського імперіалізму, ви змагалися за власнопідметне оформлення усіх проявів життя і творчості нації. Патріархат для вас – це була духовна держава, як і для усього нашого народу. Ви боролися за нього не для себе, але для нашої церкви і нації, для добра всього християнства, для добра екуменічного руху, зокрема ж для піднесення і вшанування церкви катакомб, для відмічення її окремого Богом визначеного післанництва серед усього християнства. Від імені воюючої України, від усіх українців, які завжди були вірні вам і у найважчих хвилинах ваших зусильних змагань також на чужині за українську християнську правду, складаю перед вами патріархом України присягу бути незмінними послідовниками ваших заповітів, здійснювати ваше національно-релігійне вчення, іти за вашими дороговказами, берегти патріаршу ідею та захищати створений вами український патріархат. Ви, наш патріарше, святий України, прийшовши у вічне життя перед Всевишнім, як заступник України, молити будете за ласки Господні для нашої церкви, для українського народу, щоб ваші мрії і ідеї допоміг нам Христос Спаситель здійснити якнайскорше на українській мученицькій землі. І ваші мощі могли спочити в столиці святого Андрея Первозванного і Володимира Великого Святого у Києві у велике тисячоліття. Вічна! Високодостойний президент АБН Ярослав Стечко подорожував по цілому світі у різних небезпеках і невигодах і здобув приятелів не тільки для української справи, а й всіх поневолених народів. В канцелярії АБН в Мюнхені вищать різні грамоти, які були йому винагороджені чужими державними установами, якими був визнаний як борець за свободу народам і людей. Це є бюро. Це є бюро провідника. То є бюро провідника тепер. Тут раніше була редакція шляху перемоги, але перемінили. Так що тепер є тут бюро теперішнього провідника організації українських націоналістів, а там, де працював Степан Бандера, є це бюро на першому поверсі. Прав
тече, потом руч. Конференція АБН в Лондоні в листопаді 1985 року була остання з участю довголітнього президента АБН, високодостойного Ярослава Стечка, який за жертвенну працю та ідейну підтримку самостійності України і всіх поневолених народів вручив грамоту генералові Сінгдаубові, голові Світової антикомуністичної ліги і Американської ради свободи. It is a great honor for me to read on your behalf this scroll which the president of the ABN himself, the honorable Jaroslav Stetsko, will present to General John Singlaug. And it reads, Award of Merit presented to General John K. Singlaug for outstanding support of the liberation struggle in Ukraine and other subjugated nations for national independence and human rights. Signed, Jaroslav Stetsko, Prime Minister of Free Ukraine, President of ABN, London 22nd of November 1985. Sir. В липні 1983 року у Вашингтоні у Білому домі приспів участі визначних державних мужів ЗСА врочисто відмічено 25-ті роковини тижня поневолених народів та 40-річчя заснування АБН. Тут високодостойний президент АБН Ярослав Стечко розказує, як прийняв його президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган. Президент Америки є дуже прихильно наставлений до нашої української справи. Він дуже тепло привітав мене. І треба з признанням відмітити, що президент Америки Рейган перший згадав Україну. І то на першому місці в своєму слові минулого року, де сказав, що ваша боротьба є нашою боротьбою, ваша мрія є нашою мрією, і ви теж будете колись вільні, думаючи про Україну і інші поневолені народи, а Україну назвав на перше місце, додавши ще, що ви є сумлінням вільного світу. Я, більше того, я цього року я мав нагоду перед програмацією тижня поневолених народів написати до президента листа, в якому я пропонував і висловив прохання, щоб в прокламації президент згадав Юрка Шухевича, представивши Юрка Шухевича як символ тих, що страждають по концтаборах і тюрмах і за ідею нації, за визволення України, за самостійність її і за вірність ідеям батька. І за вірність батькові самому. І підкресливши теж, що Юрко осліплений
і що він повинен би бути згаданий як символ всіх тих, що страждають там. І я хочу відмітити, що президент Рейган єдиного з усіх в'язнів, які є, різної національності згадав Юрка Шухевича, називаючи його самотнім героєм, ув'язненим українським політичним в'язнем, українським патріотом, сильно так було, самотнім героєм, українським патріотом Юрієм Шухевичем. А досі не було в жодній прокламації президента Америки згадано прізвище будь-якого борця за права нації людини Юркою Першій, якого президент згадав. Я мав нагоду теж говорити із віце-президентом Бушем довший час під час бенкету, який був там того року арештований, і слідив прихильне наставлення його до української справи і зрозуміння її. А зокрема, дуже цікава була розмова з амбасадоркою до Об'єднаних Націй Кір Патрик, яка є другою з черги після міністра закордонних справ Шульца в State Department, тобто в Міністерстві закордонних справ, яка на урочистості з приводу сорокліття АБН виголосила промову фактично про поневолені народи, історію їх поневолення, їх прагнення до визволення, до волі і незалежності. На кінець тижня поневолених народів Братфорді посол Британського парламенту Джон Вілкінсон, голова Європейської Ради Свободи, як головний доповідач, віддано присвятив свою промову в честь і пам'ять славної пам'яті високодостойному Ярославові Стечкові, президентові АБН і голові ОУН і Українського державного управління. My Lord Mayor, Lady Marys, Geoffrey Lawler, Reverend Fathers, ladies and gentlemen. It is an honor and a sad one for me to have to come and to give this keynote address during the period of mourning for Yaroslav Stetsko. And secondly, of the people that I've had the honor to work with, very few have ever matched the quality of the late Yaroslav Stetsko. He was an exceptional man in every way. Exceptional in his personal humility, exceptional in his personal dedication to the causes he believed in, exceptional in his total commitment to the nation of Ukraine and its eventual freedom, exceptional in his ability to speak out bravely for truth, exceptional in his total courage after, of course, the brutal murder of Bandera. Stetsko continued without any outward display of fear to maintain the campaign for the liberation, not just of Ukraine, but of course of the other captive nations within the Soviet bloc, the enslaved nations whose liberty we all so acutely desire. But he was rather more than that. He was a man inspired by religious faith, someone who believed that Christianity offered an ability to sustain and endure, an ability to persevere. For him, that perseverance was not crowned with eventual triumph, but it was crowned with a triumphant belief
that eventually truth would prevail over falsehood, that evil would not prevail over the lie, that the Soviet system was inherently flawed, and that it had within itself the eventual seeds of its own disintegration and decay. So we mourn the passing of a truly great individual, a fine patriot, an impressive speaker, an articulate campaigner, a persuasive writer, someone who was prepared to travel all around the globe, because the threat of communism is a global threat. And Yaroslav was prepared to travel, and regularly did, to Canada, to the United States, to Korea, throughout Europe, Taiwan, and so many other countries besides, to make sure that we in the Western world did not lose our enthusiasm for freedom, to make sure that we did not become forgetful of the essential need to restore liberty to the subjugated nations behind the Iron Curtain. And he was, I think, a shining example to all of us to maintain the campaign, maintain the struggle, and his work goes on. Католицька катедра Святої Покрови і Святого Апостола Андрія Первозванного в Мюнхені, де відбулася архірейська заупокійна служба Божа. Святу літургію відправляв владика екзарх Кир Платон Корнеляк в заслуженні всечесніших отців. Від ієрархії Української автокефальної православної церкви отець архіпротопресвітер Паладій Дубицький. Співав чоловічий хор «Україна» під керівництвом Євгена Задарка. Мирі Господу помолімся. Господи, помилуй. За мир, святість, спасіння душ наших, Господу помолімся.